Волонтерська кухня на базі їдальні школи номер 2 у селищі Ясіня функціонує з початку війни. Коли почалася війна, відчула потребу в тому, що треба якось тут на місці людям допомагати, тим, які приїжджають і не можуть дати собі ради, не можуть прохарчуватися там чи не мають за що. І так ми з моєю родиною, яка мене підтримала в моїй ідеї, відкрили цю кухню волонтерську за підтримки селищного голови, за підтримки місцевої влади. От, і підтримала нас організація Асоціація промисловців підприємців Ясінянської долини, які були першими донорами, якщо можна так сказати, продуктів харчування. Серед місцевих жителів чаклують на кухні і вимушені переселенці. Пані Оксана приїхала з Харкова. Розповідає, чим сьогодні пригощатимуть. На обід у нас супчик бобовий, макарошки і подлівка з м'ясна. Працюють волонтери позмінно. У кожної зміни своє фірмове меню. Я варки от сьогодні, що як на десерт. Заняття допомагає і відволіктися від сумних думок. Ми приїхали вдома, а так приходиш, допомагаєш, як-то все-таки відволікаєшся від того, що відбувається у нас в місті. Фізична робота заспокоює душу. У кожного переселенця ми і вислухали, і підтримали, і стараємося підказати, можливо, в чомусь. От, кухню ми робимо різну, кожен день інше меню. Багато справ у нас є місцевої кухні, угорської кухні, чеської кухні. От, дуже вдячні всім, хто нам допомагає продуктами харчування, тому що у нас винятково безкоштовне харчування. От, і працюють волонтери, працюють жінки, які в свій вільний час від роботи, від інших турбот, сімейних, приходять і цілий день тут. Вона працює, аби допомогти людям. Смачно, кажуть усі, хто спробував. У деяких відвідувачів уже навіть з'явилися улюблені страви. Гуляш там з річкою, да, овсянка, перлова якась. Каші все рівно різні. Традиційні закарпатські, угорські та чешські страви відвідувачі гідно оцінили. Дуже смачно. Найкраще, ніж десь було в інших місцях. Ми тут жили і тут обідали. З тих пір сюди ходимо постійно обідати. Я підтверджую, тут дійсно дуже хорошо, вкусно кормять. Разнообразно, так. Да. І різноманітні. Обідають вимушені гості громади тут один раз на день. Проте для кожного передбачена страва з собою. Сьогодні оладзі, в п'ятницю в нас рогалики, булочки печемо. Ну, з одного боку і радісно людям, бо смачненьке, а з другого боку зручно. Нам можуть взяти з собою на вечерю. Незважаючи на втому, волонтери працюють щодня. Кажуть, добрі справи та підтримка один одного у важкі часи – це візитівка нашої нації.